Британський прем'єр-міністр Тереза Мей сьогодні виступить у парламенті. Урядовиця планує проінформувати депутатів про хід переговорів щодо внесення змін в угоду про Брекзит. Розмова з Палатою громад передуватиме дебатам, що відбудеться в четвер. Напередодні стало відомо, що, скоріш за все, Мей проситиме членів парламенту дати їй більше часу для внесення змін в угоду про Брекзит щодо ірландського кордону. Додам, що після зустрічі у Брюсселі британська прем'єрка заявила, що буде забезпечувати вихід країни з ЄС згідно з запланованими термінами, сподіваючись, що все ж напевне послаблення європейців. Утім, у Євросоюзі запевнили, що нових переговорів щодо угоди не буде.